Вітаю, друзі! Це фабрика новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні політолог Володимир Фесенко. Володимир В'ячеславович, я рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Пригожин заявив про те, що з 10 травня він виводить вагнерівців із Бахмуту, говорить про знову таки снарядний голод і про те, що там складна ситуація. Скажіть, будь ласка, це розбірки? Да, певною мірою це так. Це продовження його протистояння з керівництвом російського Міноборони і з Генштабом. Це було і раніше. Схоже, скажімо так, погрози від Пригожина вже лунали, зокрема і заяви, що там не вистачає боєприпасів і так далі. Так що це продовження. Але думаю, що тут, знаєте, умовно кажучи, чергове загострення Пригожина навесні. От як є люди, у яких відбуваються емоційні загострення навесні, коли вони виходять з емоційної рівноваги, невротичні прояви, от і у Пригожина щось подібне. Але там є і політична певна складова. Ну от в Росії, наприклад, обговорюють теж така скандальна ситуація, що спікер Держдуми Росії хотів організувати виступ Пригожина на засіданні Держдуми. Але під тиском Кремля це скасувало. Да, тобто, а це б'є по політичних амбіціях. У нього, у Пригожина, явно є політичні амбіції, і це явно, скажімо так, сигнал, що в Кремлі не хочуть пускати Пригожина в велику політику. От хай воює. Або на Донбасі, або в Африці. Але велику політику не пускати, зась, не можна. Ну це викликає безумовно теж роздратування у Пригожина, але головне, да, я так думаю, що його там тримають на певному дозуванні. Я не думаю, що йому взагалі не дають снарядів, ні, я думаю, що дають, але не більше, ніж іншим російським підрозділам. А Пригожин же звик, що Вагнеру мають давати в першу чергу і найбільше. Вони на особливому рахунку, вони є пріоритетом. А тут інакша ситуація, як всім. Оце і викликає його роздратування. Так що це розборки, безумовно, за розборки закономірні, логічні. І я скажу так, що неминуче далі буде більше. Тому що сутність цих конфліктів, вона більш серйозна. Це протистояння офіційних російських еліт, які мають статус в путінському режимі. І тих теж путінських еліт або представників путінських еліт, які хочуть такого офіційного статусу, але не мають його, от як Пригожин, або претендують на підвищення, на посилення свого статусу, свого впливу. І от це теж викликає, скажімо так, напругу, протистояння. І взагалі нинішня ситуація така, що Путін нікому не довіряє. Путін свідомо, зокрема, от і на фронті створює систему, коли одні начальники і генерали протистоять іншим і ненавидять один одного більше, ніж Україну. І вони готові воювати між собою потенційно. Я думаю, що неминуче, через певний час це і буде відбуватися. Ну, от просто як приклад. Коли минулого разу, коли нібито Путін приїжджав в Генічеськ, в Луганськ, всім в Росії продемонстрували, що Путін, нібито Путін, зустрічався з генералом Теплінським, якого прибрав з фронту Герасимов, і вони особисті вороги. Да, показали потім зустріч з генералом Ларіном, якого прибрали з фронту під тиском, за вимогою того самого Пригожина і Кадирова. А зараз Ларіна повернули. І це, я думаю, спеціально робиться, цілеспрямовано. Путін робить свою систему стримування противаг. Хай от ті генерали, які ненавидять один одного, хай вони разом там будуть. Да. І так для Путіна спокійніше. Тому що, я думаю, він нікому не довіряє, і боїться і власних генералів. Думаю, що ну сам Путін, можливо, і ні, але в оточенні Путіна, в путінських елітах багато хто боїться Пригожина. Умовно кажучи, пригожинської кувалди. І от ці страхи, вони теж впливають на внутрішнє протиріччя всередині путінського режиму, які тільки посилюються.
У Кремлі, до речі, сказали, що знають про цей вихід, але коментувати нічого не будуть, тому що, мовляв, це компетенція так званої спеціальної військової операції. Скажіть, будь ласка, а чи я тоді уточню, а чи є це саме ударом, знаєте, по російській військовій машині напередодні наступу? Та ні, ну не йдеться про удар. Слухайте, удари наносять українські війська. Удари в різній формі, і на фронті, коли вбивають цих орків, і удари по військових об'єктах Росії, удари по деяких військових об'єктах на території Росії вже, і це теж ми бачимо. Удари в першу чергу по окупованих територіях, от зараз по Криму ми бачимо цілу низку таких ударів. Оце є реальні удари. А тут це внутрішні протиріччя. Я б сказав, це тріщини, які з'являються на путінському режимі. Напруга зсередини зростає, і оці тріщини, вони вже проявляються, вони вже є помітними. І навіть оті розмови телефонні, які стають предметом обговорення для публіки, які з'являються в публічному просторі, ну, такі витоки, да, утечки цих розмов, оце теж показово. Вони ж бояться не стільки, скажімо так, там, навіть не стільки поразки в війні проти України. Вони, мені здається, ставляться до цього вже з такою приреченістю. Вони бояться того, що буде далі з самою Росією. Бояться війни всередині Росії. А чому бояться? Тому що вони бачать таких людей, як Пригожина. Вони знають, наскільки ненавидять різні люди в цьому путінському режимі один одного, і що вони почнуть воювати. Як тільки Путіна не буде, або Путін послабне, почнеться війна за владу, або за збереження власних статків і власних ресурсів. Оце війна всіх проти всіх – це те майбутнє Росії, якого бояться вже самі путінські еліти. Тобто зусиллями Пригожина може розпочатися смутно. Да, да. І от термін смута, ну він російський термін, відомий з історії, але от є очікування нової смути. Спочатку про це казали, ну скажімо так, не зовсім лояльні експерти і політики російські, які критикують Кремль, вони про смуту казали. Ну це завжди традиційна історія російська, в Росії все по колу. Все циклічно, воно постійно повторюється. Це, до речі, така цікава теорія. І, до речі, активним пропагандистом був відомий російський письменник Дмитрій Биков, що в Росії постійно повторюється. То революція і оттепель, потім може бути знов застой, а знов там криза, смута, от все це постійно повторюється і неодноразово вже повторювалось в Росії. Але зараз вони ще більше цього бояться, ну, тому що от вони бачать паростки тенденцій, дуже небезпечних тенденцій, які вже з'являються. Саме тому от, ну, от один з тих телефонних розмовників, якого цитують в Росії, обговорюється, причому людина наближена до Сєчина, а Сєчин – це одна з найбільш впливових людей, осіб в Росії, колишній помічник Путіна, глава Роснефті, і от його, скажімо так, бізнес-партнер, він коли каже, що він боїться різанини в Москві, зверніть увагу, він не поразки від України боїться, там, не втрати Криму він боїться. Я думаю, що багатьом зараз в Росії вже байдуже, що буде з Кримом, да, а от вони бояться різанини в Москві. Ну, я вже не кажу про втрати там своїх статків, активів і тому подібне. Так що, да, от такі страхи, вони з'являються, і вони бояться, да, нової російської смути, ну, тому що багато підстав є для таких страхів. Володимире В'ячеславовичу, от якщо говорити про політичне майбутнє, скажімо так, Пригожина, тобто чи може він очолити ось цю партію ветеранів, невдоволених ветеранів спеціальної військово-воєнної цієї операції, так? І ось це доєднання генерала Мізінцева, так, якого звільнили нещодавно, той, який відповідав за тилове забезпечення, він же ж тепер до нього доєднався, і тепер він там є заступником командира якоїсь групи у Вагнері. Ось це доєднання. Це якраз він якраз збирає ось цей, скажімо так, пул для себе, чи що це? Ну, я думаю, що йому потрібні люди, які фахово розбираються
в забезпеченні. Ну, раз у нього конфлікт з Генштабом і з керівництвом Міноборони Росії щодо боєприпасів і забезпечення вагнерівців, йому потрібна людина, яка знається на темі. Оце найбільш логічне пояснення. Але от я ж згадував, що от була така ініціатива Володіна запросити Пригожина. Але відразу це викликало спротив. Тому що не тільки в Кремлі, а я думаю, що і поза межами Кремля, там в різних державних установах Росії існує широка антипригожинська коаліція. Ну тому що у Пригожина він дуже конфліктна людина, дуже агресивний. У нього конфлікт з петербурзьким губернатором Бігловим. Потім от ще минулого року виникнув конфлікт з губернатором Екатеринбурга. І думаю, що там багато інших людей до нього ставляться з дуже великою насторогою, ну банально бояться його, і методи Пригожина їм не подобаються. А сам Пригожин, він прагне статусу, офіційного статусу, чина. Як колись сказав відомий російський літературний персонаж Чоловік в футлярі, да, от мужчина, він складається із мужа і чина. От Пригожина, у Пригожина чина немає. Він хоче отримати якийсь чин. І багато розмов про це, про те, що да, він прагне певного статусу, політичного, адміністративного статусу. Є розмови, що він може балотуватися на виборах президентських, але на президентські вибори будуть допускати тільки тих, хто не буде заважати Путіну. Іти на вибори конкурентом Путіна – це порушення правил. І не випадково деякі телеграм-канали, причому прокремлівські телеграм-канали, вони вже так прямо надсилають сигнали Пригожину, його прихильникам, що є в російському законодавстві стаття кримінального покарання за найомництво. Я нагадаю, да, у Пригожина за дозволом Путіна є частна воєнна компанія ЧВК «Вагнер», от яка зараз воює, якій не вистачає боєприпасів, і вони воюють також в Сирії, в Африці, в різних точках. Але все це поза межами закону. І при бажанні дуже легко, скажімо так, припаяти Пригожину статтю. Це якщо він піде на прямий конфлікт з Путіним. Поки ні. Я думаю, що він розуміє, що ну, не можна так робити. Я більше припускаю, що він може піти, наприклад, там на парламентські вибори в ту ж Держдуму разом з партнерами. Його там хочуть залучити деякі люди, тому що, ну, скажімо так, це політики, які втратили свій вплив і популярність, там, як Міронов, наприклад, або деякі люди з ЛДПР. Жириновського ж немає. І от вони хочуть, щоб у них був такий от потужний силовик. Тобто хочуть бачити його партнером. Можливо, захоче Пригожин власну політичну силу створити. Я цей варіант не виключаю. Але от тут буде головна дилема. Це буде робитися з дозволу Кремля, або він піде поза дозволом. Якщо поза дозволом, це конфлікт, внутрішній конфлікт, він буде порушником правил. Так що це питання відкрите. Але дійсно навколо Пригожина може консолідуватися частина незадоволених. Ну от як Давид Арахамія сказав, коли коментував відомий інцидент над Кремлем, він сказав, що є клуб ображених російських олігархів, що нібито вони це профінансували. Ну не знаю, як щодо ображених олігархів, вони точно є. От ображені олігархи точно є. От по телефонних розмовах, про які я згадував, це вже помітно. Вони є. А от чи є клуб ображених олігархів, не знаю. Ну, можливо, Давид Арахамія знає, я не знаю. Да, подивимось, як воно буде далі. Я думаю, що прямо вони про це говорити не будуть. Але от те, що є ображені представники партії війни в Росії, оце точно. Причому Пригожин, він хитро себе позиціонує. Він ображений не на Путіна, він ображений на Шойгу і Герасимова. Да, от для нього, да, хто обідчики, главні обідчики Пригожина. А є інший табір ображених, який консолідується навколо Гіркіна-Стрілкова. Оце така, я б сказав, позасистемна опозиція. Дехто навіть його називає, Гіркіна-Стрілкова, таким Навальним від російської вати, ну від прихильників війни, що теж такий позасистемний, критикує Путіна і так далі. Тут парадокс теж. От дивіться, якщо ліберальні опозиціонери
Вони просто проявляють свою політичну позицію, зокрема проти війни. Що з ними сталося? Вони в в'язниці. Причому от Карамурзі дали там скільки 25 років дали йому. Це жах просто. Навіть прокремлівські телеграм-канали були здивовані, що кажуть, ні убійця, ні насильник, трупи не розчленяв, а отримав більше, ніж вбивця. От такі парадокси. А гірки на Стрілкова ніхто не трогає, ніхто не чіпає. Да, в'язницю його не запроторили, да. Він, як і раніше, записує свої відосики і критикує Путіна, і там і, ну, продовжує це робити. Оце парадокс. А я думаю, що оскільки він пов'язаний з ФСБ, у нього є індульгенція і офіційний дозвіл на критику, навіть критику Путіна. Це така хитра політика. Він таким чином навколо себе каналізує, збирає критиків, прихильників війни, але той табір, який може критикувати Путіна, вони під надзором, під контролем. В разі чого з ними теж будуть працювати. І декого можуть і показово покарати. А от інший табір, більш близький до Путіна і лояльний Путіну, але не лояльний високим людям в різних державних кабінетах Росії, це Пригожин. Так що от такий плюралізм. Там, знаєте, от демократії немає, але в авторитарних режимах, навіть зараз в тоталітарних, теж проявляється свій внутрішній плюралізм. Ну, те, що Черчилль свого часу називав бій бульдогів під ковдрою. Він про Радянський Союз так казав, про сталінську верхівку, але зараз в путінській верхівці щось подібне вже відбувається. І далі буде. От далі, я думаю, буде цікавіше. Тому що ці бульдоги, поки що вони більше гавкають один на одного. Там в соціальних мережах, от теж там через свої відосики, але далі може бути вже і застосування агресії сили. Оце небезпечно, ну для них безумовно. Дехто, до речі, ще минулого року, я пам'ятаю, восени минулого року, один з російських військових експертів написав тоді, коли тільки почалося оце відкрите протистояння між Пригожином і військовим керівництвом Росії, оцей військовий експерт написав, що професійні військові, ну кадрові військові в Росії, вони ненавидять і Кадирова, і Пригожина. Вони для них чужі. І вони для них вороги. І далі був цікавий висновок. Ця людина сказала, не здивуюсь, що ці люди, ну мають на увазі або Кадиров, або Пригожин, якось раптом загинуть на війні. Ну війна є війна. На війні гинуть, які там знаходяться люди. От і може загинути хтось там, або Кадиров, або Пригожин. І от Кадирова на війні давно вже немає. Так, затихарівся, я хотів сказати. І, да, і він не гавкає зараз, так як Пригожин. А Пригожин продовжує, Пригожин це сподобалось. От мені здається, йому сподобалась увага суспільна, медійна увага. Йому сподобалось гавкати. Він бачить, що на нього звертають увагу. І мені в цьому сенсі згадується відома басня класика російського баснописця Крилова про моську, яка лає на слона. Ах, моська, знать, вона сильна. От щось подібне. От зараз в ролі такої моськи, яка лає на Шойгу і Пригожина виступає, на Шойгу і Герасимова виступає Пригожин. Так що, ну поки гавкіт є на Росії, а далі, я думаю, що не тільки гавкати будуть, почнуть і кусати один одного. А от як буде викручувати, знаєте, як зазвичай вийде, скаже, ми все тут вирішили, снаряди отримали, і скажіть ще, будь ласка, чи ось на параді 9 травня там будуть загони цих вагнерівців, бо це ж ті, хто безпосередньо воює, то як же без них? Я сумніваюся. Ну, хто зна, подивимось. Там же, я ж говорю, Путін грається. Він грається от в протистояння, да. Тому хто зна. Я на інше зверну увагу, щодо параду 9 травня. Ну, по-перше, чи буде там справжній Путін? Я думаю, ми побачимо чергову хвилю експертиз, порівнянь, фото і відео і тлумачень, чи справжній Путін там був на параді. А я поясню чому. Явно у Путіна є побоювання. Минулого року, до речі, скасували авіаційний парад.
І зараз кажуть, що теж його не буде. Подивимось, чи буде парад в повному обсязі. А чому от всі ці перестороги? Тому що Путін чудово знає. Колись, ну давно вже, скільки, 40 років тому, в 81-му році минулого століття, єгипетського президента Анвара Садата вбили під час параду. Буквально розстріляли. Власні військові. Отак от йшли повз трибуни і так прямою наводку розстріляли. Я думаю, Путіна це, скажімо так, така перспектива не радує. Ну, безумовно, будуть перевіряти, щоб там не було бойових набоїв у всіх, хто бере участь в цьому параді, щоб, не дай Бог, не шарахнули по Путіну із якоїсь зброї. А літаки ж важче контролювати. Літак може і впасти. От тому от вони цього побоюються. Другий важливий момент. Вже є інформація, от ви кажете про пригожинців. Не знаю, пригожинці будуть чи ні, скоріше поки ні. Тому що вони теж не зовсім контрольовані. Але там буде Росгвардія. А от це важливо. Це якраз ознака того, що Путін не довіряє військовим. Хай там буде Золото, ну, гвардія Золотова. Золотов його колишній охоронець. Це птенці гнізда, ФСО, Федеральна служба охорони. Це ад'ютанти Путіна, які йому віддані. Да, тому про всяк випадок. На Червоній площі буде не МВС, а там не військові, а будуть Росгвардія, про всяк випадок. А то там мало ли що, да, недовольні генерали. Його ж генерали. Да, проявити себе якимось нестандартним чином. Оце цікаво, да. Подивимось, ну і безумовно, знов всі обговорюють, да, чи не буде якихось сюрпризів знов нових безпілотників, якщо не над Кремлем, то над Червоною площею. Це теж додатковий предмет інтересу. Так що от така інтрига закручується зараз навколо 9 травня і цього параду. Зверніть увагу, от просто для порівняння. Минулого року, я пам'ятаю, всі обговорювали, що скаже Путін. Він оголосить там воєнний стан, да, назве війну війною, там щось так. Що він скаже? От я пам'ятаю дуже добре цю дискусію. Зараз нікого це не хвилює. Самі Росії теж. Хвилює, чи буде він, чи буде парад. Да, всіх хвилює, да, чи буде сам парад, по-перше, після того, що сталося, і от враховуючи параною Путіна, оце перше, чи буде парад і в якому форматі. І що станеться? Що станеться навколо параду, чи на самому параді, може статися чи ні? Оце люди обговорюють. А те, що скаже сам Путін, це вже не цікаво. Скоріше, от я ж кажу, обговорюють, ну тільки в опозиційних ЗМІ, безумовно, обговорюють, чи буде там справжній Путін, чи його двійник. Оце кардинальна зміна в сприйнятті 9 травня. І, до речі, те ж саме. От показова тенденція скасування цих парадів. Все, от те, що нас називають парада бесія, от побєда бесія, я і скажу, і парада бесія теж, от те, що вони змушені скасовувати ці паради, оце теж показова тенденція. Не до парадів. Да. Це раніше, знаєте, було навіть таке прислів'я, до речі, у воєнних, да. Війна війною, а головне маневри. От і будь-які диктатори завжди паради полюбляли більше, ніж війни. Ну, тому що війни програти можна. А зараз є проблема вже із парадами. Так що от у Путіна вже проблема із війною, і з парадами. А, до речі, Пісков сказав, що на Радбезі будуть обговорювати ось цю атаку на Кремль. Я просто до чого веду? Як, а Кадиров, це ще ми про сьогодні говорили, він, до речі, вийшов, скажімо так, у знову інформаційний простір і сказав про те, що поки що якось реагувати не потрібно, треба чекати. А чого чекати? Тобто якась відповідь тут буде чи ні? Ну, в принципі, про відповідь кажуть, її вимагають, да, тому їм треба продемонструвати якусь відповідь. Ну, в принципі, вони ж намагалися, ну, і швидко відреагувати, атака ж на Київ була вже вночі, відразу після цього інциденту, але гарно спрацювало наше ППО, воно зараз працює, ну, у всякому разі над Києвом працює достатньо надійно. Да, і оскільки просто шахеди і звичайні ракети не можуть дістатися центру Києва, а всі ці нарвані пропагандисти і такі історичні
нібито політики типу Дмитрія Медведєва, вони ж вимагають вдарити по урядовому кварталу, по центрам управління. А як вдарити? Ну от кажуть, да, кінжали давайте застосуємо. Так що, ну, ризик є, безумовно. Да. Ну, найбільш такий очікуваний варіант – це така дзеркальна атака. Мовляв, ви вдарили по Кремлю, хоча ще велике питання, хто там вдарив і що там трапилось над Кремлем. Але от, мов, ви по Кремлю ударили, да, а ми теж ударимо по там Банковій чи по урядовому кварталу. Ну, теоретично, да, це можливо. От дзеркальна відповідь. Ну, обговорюють застосування тактичної ядерної зброї, але навіть прокремлівські телеграм-канали ну, критично оцінюють цю ситуацію, ну, з різних причин. Ну, всі серйозні військові фахівці, вони чудово розуміють. Тактична ядерна зброя, вона скоріше символічна. Тобто ударити можна, можна застосувати, але вона не змінить хід війни. Вона не призведе, там, ну, наприклад, до великих руйнувань. Потім війська ж розсереджені по лінії фронту. А якщо вдарити, наприклад, ну, по якомусь великому місту, ну, навіть по Києву, і руйнування, і жертви будуть обмежені, але жертви будуть. І це викличе нову хвилю протистояння, війна стане безпощадною. Це не будуть не просто санкції, ізоляція Росії значно зросте. І це просто перехреслиться будь-які перспективи мирних переговорів. Ну, як мінімум, на тривалу перспективу. І війна стане безпощадною, тоді точно у нас буде повне право атакувати будь-які об'єкти в Росії, в тому числі в Москві. І це будуть робити не тільки військові. Так що, ну, і думаю, Росії це теж розуміють. І, в принципі, у них теж є свої страхи. І вони розуміють, що, ну, не варто йти на загострення. Вони більше думають про те, як з цієї війни вийти. А те, що там червоні лінії... Червоні лінії теж нібито порушені. Ну, я вам скажу, от, добре, що воно, знаєте, якось відбувається так непомітно, потрохи, не гучно. От якщо б, от я вам скажу, в чому, от де б була дійсно реальна небезпека, якщо б не просто там щось там впало над Кремлем, або там трошки підгоріли які там мідні листи на цьому сенатському палаці. А от якщо б дійсно там було влучили в сам Кремль або в Спасську башню, да, або Міноборони Росії, ну тоді б, да, оце був би, я думаю, що привід для серйозної там відповіді. А так це скоріше для них привід розбиратися з дирами власної системи безпеки. От головне питання, яке виникло у всіх спостерігачів, навіть в Росії. А де ж була їх ППО? Де вона була? Да. Три кільця ППО навколо Москви, ще з радянських часів. ППО навколо Кремля. Там ще працює потужна система радіоелектронної боротьби. І тут чомусь раптом з'явилися два безпілотники над Кремлем. От тут питання. От хай вони на це питання відповідають. Ні, якась відповідь може бути, але це або відповідь, яка буде означати ескалацію війни. А ресурсу для ескалації, от на це зверну увагу, ресурсу для ескалації війни у Росії зараз немає. Ну, крім ядерної зброї. Але ядерна зброя – це шлях до самознищення. І це дуже ризикована, навіть тактична ядерна зброя. Тому що вона запустить ланцюжок загострення. І буде відповідь і з боку Заходу. І, ну, я думаю, що в Росії цього побоюються. І навіть от те, що от я сказав, що телеграм-канали прокремлівські сказали ні, там, ну, Медведєв може казати все, що завгодно, але треба бути обережними. Відповідь має бути, але асиметрична. Ну, подивимось. Варіанти можуть бути різні, але арсенал відповіді у них обмежений, і до серйозної ескалації війни Росія не готова. Не тільки у нас, але і у росіян є проблеми з ресурсним забезпеченням, з тими самими снарядами. Це ж не тільки для Пригожина. Снарядів не вистачає. Ну, на жаль, у них ще багато, тобто у них більше цього ресурсу, ніж у нас. Ми залежимо від західних постачань, і там теж вже дефіцит проявляється артилерійських снарядів, ну, певних калібрів. Тому тут є проблема. Але і вони теж розуміють, що легко сказати, там, покарати Київ,
Але здійснити як? Це не так просто. І навіть, от я ж кажу, атаки на Київ можуть бути, але система ППО працює вже набагато краще, ніж раніше. Володимир Вячеславович, ви говорите про те, що вони шукають шляхи, як вийти з цієї ситуації. І от, до речі, Пісков заявив про те, що Росія готова до контактів зі США. Це якраз є маркером того, що вони в глухому куті, є усвідомлення, і вони не знають, що робити їм. Саме так. Але тут є нюанс. Піскова зазвичай відносять до лагерю, до табору так званих сіслібів, як і в Росії називають, системних лібералів. Їх там дуже мало залишилось. Але вони залишились. От Пісков один з них. От чому, до речі, нещодавно теж всі обговорювали, Пригожин заявив, і Пісков підтвердив, що нібито син Піскова якийсь там час воював в Вагнері, там навіть стріляв з їх гармати. Ну, всі кажуть, що таке було символічне відрядження, така візуальна демонстрація. І причому він нібито був на фронті, а Тесла його порушувала правила дорожнього руху в Москві. Ну, це так, але це було спеціально зроблено. Це була піар-акція, Пісков мав показати. Бачите, у мене син теж воює. Я теж підтримую війну і так далі. Оце була така відмазка Піскова і демонстрація лояльності війні. Навіть не Путіну і не Пригожину навіть, а демонстрація лояльності цій війні. А Пригожину потрібні союзники навколо Путіна. Тому що занадто багато ворогів. І от зараз Пісков каже те, про що думають. Не тільки сам Пісков, оці самі олігархи різноманітні. Тому що у них активи, багато активів за кордоном. Є маєтки за кордоном. Дружини люблять бувати за кордоном. Ціла низка розслідувань останнім часом, як там... ну, нібито колишні дружини різних високих кремлівських начальників. Да, і в Куршавелі, да, і на Лазурному узбережжі, або шопінг роблять десь. Вони не хочуть це втрачати. Вони хочуть повернути минуле життя. Да, і тому це сигнали. Ми готові домовлятися, ми готові шукати різні варіанти виходу з війни. Такі сигнали були і раніше. Але тут питання, на яких умовах? Я вже не кажу про те, да, і зараз я вже не кажу про те, що ми не готові домовлятися про таке завершення війни, яке буде відповідати тільки російським інтересам. Ні. Да, тому це не так просто. Але сам по собі оцей сигнал, ця заява, безумовно, вона показова. Ну, я вже не кажу про те, що в Кремлі ну, змушені рахуватися з активізацією, миротворчою активізацією Пекіна. Тут ще й Макрон активізувався. Ну, Росія, я не виключаю, вони хочуть використати це в своїх інтересах. Вони хочуть заморозити цей конфлікт. Да. Але я не думаю, що це вдасться так швидко. Спочатку ми побачимо ще і наш наступ, і активізацію бойових дій. І, можливо, буде ще не один наступ. Так що не буде ця війна і ситуація навколо війни розвиватися лінійно. До речі, от навіть розмову Сі Цзіньпіна з Зеленським, деякі навіть прокремлівські експерти і телеграм-канали назвали дипломатичною поразкою Росії. Мені журналістка з Ізраїлю прислала ну, цитату. Я такий російський політолог, ну, він давно вже там працює, навіть був депутатом Держдуми, Сергій Марков. От він прямо сказав, коментарі, що це дипломатична поразка Росії. От те, що Сі Цзіньпін зателефонував Зеленському, і дехто взагалі сказав, ага, ну от бачите, навіть китайці нам встромляють ножа в спину, навіть вони за нашою спиною домовляються. А то ж казали, все, є союз проти США, потужний братський союз Китаю і Росією, всіх розоб'ємо, всіх накажемо. Да. А тут, бачите, Сі Цзіньпін намагається домовлятися. Я думаю, що от Пісков теж на це реагує. Якщо Китай хоче домовлятися, але Китаю вони теж не довіряють. Оце теж важливий момент. Як Пекін не зовсім довіряє Москві, так і в Москві не дуже довіряють Сі Цзіньпіну. І тому Пісков каже, не просто там привітав би миротворчі ініціативи Китаю. Ні, він сказав США. Ми готові домовлятися з США. Причому, дивіться, теж от шизофренія російська і шизофренія Кремля. Вони з одного боку звинуватили, той самий Пісков, між іншим, звинуватив Сполучені Штати в нападі на Кремль. Що це не українці причетні. Отак.
Україна вона казала, має... що дослано, так. Да, до цього інциденту, як вона сказала, але організували це, спланували, організували Сполучені Штати. І відразу після цього, після цієї заяви Піскова, він робить нову заяву, що вони готові до переговорів з Вашингтоном. Чи так налякалися атаки на Кремль, чи, я не знаю, зрозуміли, що після такої, я б сказав, символічної атаки, може бути і справжня атака. І не на Кремль, а десь там... під Москвою, де вони живуть, на їх маєтки, от чого вони можуть боятися. Та, так що це дуже показово. От така, я б сказав, шизофренія в виконанні Піскова, вона демонструє зараз одночасно і страхи російської влади, і намагання все ж таки, незважаючи на от всі ці символічні втрати, вийти з тієї війни, знайти якийсь вихід з тієї війни, тому що вони бояться от, ну, того, от, про що ми на початку казали, чим ця війна може завершитись, до чого вона може призвести. Вони бояться більше того, що може статися після того, як війна завершиться. Тому що всі ці пригожини, зеки пригожинські, і просто ветерани війни, вони повернуться в Росію з усією цією агресією, з незадоволенням. І от це буде проблема внутрішня для Росії. І я думаю, що цього вони бояться ще більше. Але намагання договоритися з Штатами, ну це дуже показово. Так що отака от кремлівська і пісковська шизофренія навколо теми війни і миру. Володимире В'ячеславовичу, будемо спостерігати, як будуть розвиватися події. Дуже цікаво, так, останнім часом. Я вам дякую за всі ваші цікаві відповіді, за розгорнутий аналіз, за те, що ви знайшли та приділили нам час. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube-канал «Фабрика новин», ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також у вас є можливість стати спонсором нашого YouTube-каналу. Я ще раз всім дякую за увагу. Всього найкращого і до наступних зустрічей. Володимира В'ячеславовича чекаю нас ще на фабриці. Дуже вам дякую.